До підтримки ЗСУ долучається багато українців та іноземних партнерів, таких як група підтримки Direct Aid for Ukraine, які днями передали батальйону «Птахи Мадяра» 129 гексокоптерів. Вже наступного дня після вручення допомоги батальйону з іноземними партнерами зустрівся професор з окопів Федір Шандур, який взяв на себе завдання доставити нову партію дронів до підрозділів, які виконують бойові завдання на фронті. Ця техніка, яка надається, це має два значення. Перше значення, що це рука підтримки. Це угорці, це американці, це люди, які засвідчують на третій рік війни, що вони з нами. І це найбільший подарунок. Я би сказав, що це 60% подарунку, це коли з тобою є партнери, тому що життя не закінчується на війні, є ще мир, є ще рух в майбутнє і так далі. Ну і, власне, кожен дрон – це не одне життя, це 10, 20, 30, це життя підрозділа. Безпосередньо ці дрони підуть на 12 бригад, у 12 батальйонів. Це означає, що в 12 батальйонах будуть збережені життя, це означає, що бійці, які борються за свободу і за європейські цінності, отримують можливість боронити ці цінності. Тому це життя і це дружба. Американський підприємець та очільник групи підтримки Direct Aid for Ukraine наголосив, що для його команди кожне врятоване життя є великим успіхом. Ми дуже раді, що змогли особисто передати допомогу професору з окопів. Ми також раді, що зустрілися з пілотами дронів, які розповіли, яку небезпеку ці дрони несуть підрозділам на полі бою. Перш за все, вони будуть використовуватися для розвідувальних завдань в місцях, де російські атаки постійні. Can see the enemy and can protect themselves from Russian attacks. Пакет дронів «Мавік» був придбаний і доставлений угорською командою Фонд підтримки закарпатських шарканів, яка співпрацює з Федором Шандором. Ми, троє, так би мовити, друзів, розпочали свою діяльність в листопаді 2022 року, а фондом стали вже у квітні цього року. Нам важливо підтримувати не лише 68-й окремий батальйон, з яким ми почали співпрацю, адже на сьогодні ми підтримуємо вже близько 50 різних підрозділів. Для того, щоб Україна могла результативно захищатися на фронті, бійці потребують не лише людські ресурси, але й техніку. Дрони відіграють дуже важливу роль у розвідці. Якщо ми маємо можливість допомогти, то нашим обов'язком є зробити це. Дрони вже були передані нашим воїнам в зоні бойових дій. Про це свідчать світлини, які Федір Шандор завантажив на свою сторінку у соціальній мережі.